Це подкаст «Відбудова» від аналітичного центру Vox Україна, де ми говоримо зі змінотворцями, які знають, як відновити та посилити Україну після перемоги. Бо відновлення країни – це справа кожного з нас. Привіт! Ви слухаєте подкаст «Відбудова». Це новий подкаст від Vox Україна, де ми обговорюємо важливі елементи для повоєнного відновлення з різних сторін. І в нашому такому першому фокусі – це тема цифровізації. Ви могли чути попередні випуски, або я вас закликаю до них повернутися, де ми обговорювали і про те, як в Україні зародився такий рух на діджиталізацію, цифровізацію, і про те, які нам дані потрібні для того, щоб розуміти, як там планувати і якісь політики випрацьовувати, і про те, що робити з відкритими даними, чому вони досі мають бути відкриті навіть попри війну, навіть особливо після перемоги. І також ми обговорювали про те, куди рухається Дія, які в неї глобальне стратегічне закінчення мети там діяльності, і куди йде там державна політика в цьому напрямі. Сьогодні в мене в гостях Елла Марленівна Лібанова, вона директорка Інституту соціологічних досліджень і демографії, не я правильно сказала? Демографії та соціальних досліджень. Демографії та соціальних досліджень імені Птухи, вона також... Національна академія. Національна... Так я далі хотіла сказати, що ви ще академік Національної академії. Та не, питання не в тому, що я член. А що? Інститут академії наук. Ну, добре, дивіться. І Інститут академії наук, і Елла Марленівна особисто є в академії. Ну, в нас в подкасті ще не було академіків Національної академії наук, тому... З чогось треба починати? Чи з когось? Ви гарно почали. Потім можете сказати, кого покликати ще. До всього, звісно, в нас також економічний такий аналітичний центр і... Пані Елла ще є докторка економічних наук і взагалі спеціалізується, зокрема, на економіці там праці, людського капіталу і там дотично до теми сьогодні, тому ви розумієте, про що буде йти мова. І перше питання буде одразу, напевно, те, яке зараз багатьох хвилює. В Центрі економічних досліджень вони нещодавно зробили дослідження про мігрантів, я не знаю, можливо, воно вам десь потрапляло на очі, можливо, ні. Вони там щось порахували. І вони порахували, що... Теоретично в Україну можуть не повернутися від 800 тисяч до десь там майже 3 мільйонів, 2,7. Очевидно, там є методологія, ви можете, якщо вам цікаво, слухати і ознайомитись з нею. Очевидно, що це такі дуже... Це оцінки, які дуже залежать від купи факторів, які складно спрогнозувати і на момент дослідження, зараз, і тим паче на незрозумілий початок, та, після кого повертати. Починати треба з того, що ми зараз не знаємо, скільки людей за кордоном. І от це було моє питання. Але от ці люди, це від якої умовної кількості? Що ми зараз взагалі знаємо, а що ми не знаємо і там не можемо дізнатися? Ой, ми знаємо дуже мало. Ми знаємо, про населення йдеться. Ми знаємо дуже мало, передусім через те, що перший, і поки що єдиний, не хочу говорити останній, ясна річ. В нас була розмова про перепис, і ми теж думаємо, відбувся 2001 року. 20 років не тягнеться за допомогою поточного обліку, ну не тягнеться інформація про населення. Так не буває, вона ніде не тягнеться, навіть не тягнеться там, де є дуже серйозні реєстри. Тим більше в Україні, про реєстри ми поговоримо, тим більше в Україні, де... І реєстрів немає, і наповнюваність вкрай низька, і війна. Тобто більш-менш Держстат тягнув інформацію до 10-го року, до 11-го року. Так, не випадково демографи Організації Об'єднаних Націй вважають, що раз на 10 років треба проводити перепис. Більше не тягнеться. Окей, до 10-11 року ми більш-менш тягнули. Ну, можливо, ще там років 2-3. Але потім, давай. Далі знову війна почалась. Там після цього, 14-й рік, міграція абсолютно не контрольована, не облікована. Люди їхали, реєструвалися, жили не там, де зареєстровані. Ну, дуже багато було відхилень, які просто унеможливили користування даними перепису. Поточний облік, можливо, він би був непоганий, якщо це стосувалося померлих та народжених,
Ну, так, там в цілому зрозуміло, народився чи помер. І в Україні воно реєструється. Ми не африканська країна. Але є мігранти. І починається, де людина народилася, де її зареєстрували. Де вона проживає? Людина померла, де її зареєстрували, як померла. Так. І фактично в нас виникло декілька проблем. Я вже не кажу про зовнішню міграцію, це окремо була проблема, тому що саме в цей час спростили безвіз. І люди не могли їхати по робочих візах на роботу, але вони могли виїжджати за туристичними візами, а далі. Так. Тобто ми перестали розуміти, що відбувається з зовнішньою міграцією. Ну, а після цього 24 лютого 22-го року і все. І просто тотальний колапс з статистикою про населення. Ви ж розумієте, перші там три тижні десь люди перетинали кордони навіть без закордонних паспортів. Я, наскільки я знаю, наскільки я спілкувалася з прикордонниками і не тільки з ними, якщо пересікала людина кордон по внутрішньому паспорту, її фіксували, що вона перетнула кордон, але її не вносили в базу, тобто не мали інформації про вік, стать там. Потім воно все більш-менш владналося, але достеменної інформації ми не маємо про статево-віковий склад тих, хто перетнули кордон. Але це ще не все. За даними наших прикордонників, з 24 лютого по 22 року, по 3 квітня 23-го року, я просто пізніше не дивилася інформацію, сальдо міграції десь 1 800 000. Це різниця між виїхавшими і в'їхавшими. 1 800 000. Ми розуміємо, що хтось перетинав кордон 10 разів. Так, і зараз така вона взагалі цікава ситуація, тому що багато переселенців перетинають кордон, але це ще не означає, що вони повертаються. І вони повертаються назад. Тобто це взагалі... Тобто 1 800 000 зафіксували сальдо міграції. За даними Міжнародної організації міграції, це кордон, західні кордони плюс Молдова, плюс кордон з Молдовою. Це без Росії, без Білорусі. Там взагалі не розуміємо. За даними Міжнародної організації міграції, в Європі і Північній Америці, там Ізраїль, Австралія, 5 мільйонів. 5 і 1 800 000. Це дійсно. Я не можу пояснити цю різницю нормально. Говорити про статистичну похибку, не серйозно. Не 3 мільйони статистична похибка. Мені говорять, що у вас нелегальні перетини кордону. Не 3 мільйони ж нелегальних перетинів. Якби різниця становила там 500 тисяч. Напевно, що можна. Можна було б цим. Не 3 мільйони. Можливо, тут є подвійний облік з їх боку. Тобто людина перетнула кордон з Польщею, зареєструвалась в Польщі, переїхала до Німеччини. І там зареєструвалася. Там переїхала до Іспанії. Чи вони в цих 5 мільйонах декілька разів порахували одну ту саму людину? Начебто такого не має бути, тому що йде перевірка. Але я не знаю. Я правда не знаю. Ми зараз намагаємося розібратися з цим. А як? Це така дуже нетривіальна задача для науковця, зрозуміти, як з якої сторони підійти. Як ви думаєте зараз, як думають ваші колеги, як з цієї ситуації можна виходити, виходити? Тут треба, наразі в нас немає іншого шляху, як отримання непрямих оцінок. Непрямі оцінки – це, скажімо, діти шкільного віку. Їх обліковують достатньо серйозно за кордоном. І хоча, скажімо, в Польщі діти шкільного віку можуть не відвідувати школу, якщо вони мають підтвердження, що вони вчаться онлайн в школі в Україні, все одно це облік. І станом на 1 вересня минулого року, начебто, за даними нашого Міністерства освіти,
за кордоном перебувало 480 тисяч дітей шкільного віку. Якщо 480, ну, нехай 500. Угу. 500 дітей, 500 тисяч дітей шкільного віку, нехай ще 500 тисяч дітей дошкільного віку, хоча це вже сумнівно, тому що, ну, там просто... Ну, їх менше стало, да, взагалі, просто да, їх да, менше. Да. Але, ну, припустимо, то все одно не може бути, що 5 мільйонів всього, тому що переважно їхали жінки з дітьми. Так, і це... Просто без дітей... Навіть, ну, очевидно, що є мільйон мам, там, да, скоріше, трошки, да, менше. Да. Тому, ну, не знаю. Начебто, якщо там близько мільйона, ну, дітей, то тоді 2 мільйони. Десь набирається. Набирається, тоді підтверджується ця цифра. Але не 5 мільйонів. Ну, є ще певні там оцінки, не знаю. От позавчора на сайті ООН була оприлюднена інформація про населення України. Я взагалі перестала розуміти будь-що. Це дуже цікаво. Ну, просто 36 мільйонів станом на 1 січня 2023 року. А, ого. Сумарний коефіцієнт народжуваності 1,3 за 22-й рік. Держстат говорить, що за 21-й рік було 1,1. Я от тільки це сказати, бо я знаю точно, що він був нижче до війни, ніж 1,3. Як це може бути? І... Він що, зріс? З якого? Це дуже дивно. Середня очікувана тривалість життя в чоловіків 68 років, щось. Ну, ну, знаєте, дуже багато сумнівних речей. А це вже дуже, ну, ми вже почали, ну, всерйоз турбуватися, тому що це офіційні дані ООН. І тепер треба доводити ООН, що вони на... опублікували, ну, трошки не те, що... А як вони, ну, тобто це вони не себе знаю, рахують і не звітують? Я не знаю, де вони взяли інформацію. Все, окей. Ну, але з іншого боку, ми всі розуміємо, що там це все-таки офіційні дані ООН, до яких можуть звертатися... Ну, то про це ж і... мова. Це вже офіційне... Це... Знаєте, коли мені, коли ми обговорювали це питання 5 мільйонів, які оприлюднені на сайті Верховного комісару з питань біженців, то мені фахівці з ЮНФП, ну, Фонду народонаселення, я кажу в дискусії, що це ж офіційно, вони кажуть, ні, це не офіційна інформація. Окей. Але не пишіть. Але на сайті ООН це вже значно гірше. Так, і вони вже сприймають це офіційно. А цифра, ну, я не розумію цієї цифри, я просто. 36 мільйонів станом на 23, на 1 січня 23-го року, просто погано розумію. Хоча виникає питання, в яких, про які кордони йдеться, про яку територію йдеться. Чи це кордони 91-го року, чи це кордони 22-го, чи це кордони 21-го без Криму, 91-го без Криму. Чи це кордони 22-го року, чи це взагалі йдеться про теперішні територію, яка підконтрольна українській владі. Тут питань безліч. Ну і... Добре, от ми підійшли до того, що ми не розуміємо, скільки людей, і в найближчий час не зрозуміємо. Насправді можна якимось чином оцінювати, там зараз це робиться. І ми там підходимо до того, що там після перемоги, ну, все одно нам треба перепис, щоб зрозуміти, що... Перепис потрібен, але давайте віддамо собі звіт. Якщо після перемоги, ну, як мінімум 2 роки має пройти. Швидше перепис не зможна провести. Так. І навіть, добре, як ви думаєте зараз, що ми побачимо на тому переписі? Наскільки... Не знаю. І це взагалі не... Я не знаю, тому що я не розумію, про які кордони буде йтися. І взагалі про ситуацію, в якій буде... Ми все, що ми робимо от варіант... Кордони 91-го року, кордони 22-го року, і розглядаємо і так, і так. А які є варіативності того, як змінюється в нас демографічна структура? А, ну, є якісь очевидні людям там зрозумілі історії, ну, там, з чоловіками, наприклад? Ні. Або це не очевидно? Депопуляція, вона була б і без війни. Це абсолютно, ну... Неминучі були речі, тому що з 60-го року українська жінка пересічна народжувала стільки дітей, аби покоління дітей бодай замістило покоління батьків. Тобто кожне наступне покоління в нас менше за попереднє. На це накладалася дуже висока смертність передчасна. Середня очікувана тривалість життя в Україні, ну, десь років 50 точно. Нижче за середньою очікуваною тривалістю життя по земній кулі. Тобто з урахуванням.
Азії, Африки. Угу. Ну і насправді це впливало на зміну статево-вікової структури населення. Тобто замість от класичної піраміди угу. в нас такий ромб угу. вибудувався. І я завжди говорю про те, що вже багато років в Україні кількість 5-річних дівчат менша за кількість 75-річних жінок. Це про що ж так говориться? Ви ж прекрасно розумієте, що за всіх рівних умов, якщо в високий рівень старіння, багато хто вмирає, ну, але все одно багато і менше хто народжує. Там. Тобто там. Потенціал демографічного зростання в Україні повністю вичерпаний. Він практично вичерпаний в усіх європейських країнах, ну, може, за винятком там 2-3. Але в Європі є компенсатор – міграційний приплив населення. В нас міграція працює в зворотньому напрямку. Тобто більше виїжджає, ніж заїжджає. Ну, така ситуація в нас демографія. Тому, якщо ми говоримо про повоєнну демографію, ми маємо давати собі звіт в тому, що, ну, принаймні, смертність зросла. Ми зараз не знаємо, наскільки, але, ну ми, так або ми інакше. Ми бачимо, що вона зросла, бо ми читаємо новини. Вона зросла, і ми розуміємо, що інакше не могло бути. Так. Народжуваність, вочевидь, впала. Причому в 23-му році сумарний коефіцієнт народжуваності абсолютно точно, що буде нижче за 22-й рік. Ну, тому що в 22-му році, принаймні в першій половині, угу. народжувались діти, ну, які вже там, були. Ну, якщо там з 21-го умовно року. Да. А в 23-му вже все. Тому народжуваність буде нижче, безумовно. 24-й рік, якщо війна не закінчиться, те саме. Продовжиться. Чи можна розраховувати на бейбі-бум? Я б не стала. Так, от я от це хотіла запитати. Я б не стала розраховувати. Одна справа – це була Друга світова війна. Тоді, по-перше, засоби контрацепції були не такими поширеними і не такими досконалими. Так. Сьогодні народжуються переважною мірою бажані діти. Заплановані. А якщо діти бажані, то тоді подружжя починає думати – а що в нас є, щоб цій дитині дати? Житло, робота, доходи чи нічого нема? Якщо нічого нема, то давай почекаємо. Тобто я не бачу підстав розраховувати на бебі-бум. Певне зростання народжуваності, безперечно, з воєнними часами буде. А порівняно з воєнними часами. Але говорити про бум, ну, не варто. Що зі смертністю? Ну, я сподіваюся, що після війни... А не відразу, тому що певний час буде, знаєте, таке віддалена висока смертність через травми. Я не маю на увазі тільки поранення угу. або щось таке. Угу. Ну, перевантаження, стреси, інсульти, інфаркти, неотримання вчасної, допомоги, якісної медичної так, допомоги. Так. Там, ну, багато чого. Тобто певний час ми будемо ще мати підвищену смертність, потім я сподіваюся, що ситуація вийде, ну, принаймні на довоєнний рівень, принаймні. Але хотілося б, щоб на кращий. Але, повірте, ані народжуваність, ані смертність не матиме такого впливу на чисельність і склад населення, як матиме міграція. Просто масштаби різні. Чесно кажучи, якщо мене питали б, що краще, щоб люди виїхали за кордон чи залишилися в Україні під час війни? Uh-huh. Я не знаю, що відповідати. Виїхали за кордон, принаймні залишилися живими. Залишилися в Запоріжжі чи в Дніпрі, я вже не говорю про Маріуполь. Чи про Бахмут, з якого Бахмут да. там досі там евакуйовуються умовно, да. але там досі хтось да. є. Не знаю, можливо, і краще, щоб виїжджали. Люди залишаються живими, нічого рівного з людським життям, ну, як для мене, не існує. Чи вдасться нам їх повернути? Ну, як сказати, когось вдасться, когось ні. За інформацією, яку ми маємо по війнах балканських, повертається третина. Чи розраховую я на більше? Так, розраховую. Чому? Багато причин. Ну, перше і головне – перші два тижні після початку війни до України повернулися 200 тисяч чоловіків.
Це дані українських прикордонників. Неймовірно, насправді, в мене, цифра. До речі, на телефоні є щодобова інформація. Я її просто вибираю з сайту. 200 тисяч чоловіків повернулися, які були на той час за кордоном. Вони знали, що назад. Так, це неймовірні люди, цифри, і ми їм дуже вдячні. Я б не говорила про патріотизм, тут значно ширше питання. Так. Це питання їхньої українськості. Це не просто патріотизм. Так, це близькості до родини, це філософська серйозна категорія, яка притаманна нашому народу. Тому це головна причина, чому я розраховую найбільше. Друга причина – це те, що українські, я їх називаю втікачі від війни, вони зазвичай, там можливо було брати два статуси – або біженця, або тимчасового захисту. І от наші левова частина. Так, тимчасовий прихисток. Беруть тимчасовий захист. Так, часом тобто, не хочуть, щоб так якось. Да. Вони щоб хочуть і одразу додому. Мати можливість приїхати, можливо, побути тут, повернутися. Варіанти різні. Але залишати для себе цю там варіативність, не обрубаючи. Це друга причина. Є третя, я їй не дуже то довіряю. Під час перетину кордонів і потім, принаймні минулого року, дуже багато було опитувань про наміри наших втікачок повертатися. 90% на початку говорили, що вони повертаються, тепер цифра вже трохи інша, менша, безумовно, але я не дуже вірила і в ті 90%, тому що, знаєте... Суспільно бажані відповіді? Так. От... На тій хвилі патріотизму вони не могли самі собі сказати. Це ж не те, що вони брехали, тому, це просто там це тобто вони вірити, давали що... соціальні очікування більше, ніж власні. Але менше з тим, я сподіваюся, що від 50 в ідеалі до 60% повернуться. А давайте думати про те, що 70% жінок, які виїхали, мають вищу освіту. Там вони працюють все ж таки не, ну... Ну, звісно, там без мови купи, там де соціального капіталу. З мовою питання вирішується. Ну, так, вчається. Рік-два, і... Але все ж таки, знаєте, якщо тут вона працювала лікаркою, то там медичною сестрою... Ну, це вже інший соціальний трошки не той статус. І я сподіваюся, що це також буде впливати на те, що повернеться більше, ніж 30%. А дуже багато залежить, коли закінчиться війна. З одного боку, знаєте, що довше вони там перебувають, то більше інтегруються в те суспільство. А з другого боку, що довше триває війна, то тут більше руйнувань. І житлових, і бізнесових, і все решта. Менше є куди вертатись. Але... У мене є наостанок, я сподіваюся, більш позитивне питання, але ви скажете так чи ні. А у вас одна з останніх довоєнних книжок, навіть, мабуть, доковідних, була про розвиток людського капіталу в сільських місцевостях і перспективи там розвитку сільських місцевостей. Зараз з війною дуже багато, ну і там перша хвиля така, коли всі з міст поїхали в села, жили там, де ніколи до того не жили, це було тимчасово, але в цілому якось... Відбувся оцей такий, ну, певна переорієнтація. Хоча, до речі, в селах було страшніше. Так, і там, насправді, з якихось об'єктивних причин набагато менш безпечно, менше доступу до багатьох соціальних. І, там, просто але з іншого боку, там на городі щось виростив і вже є. І вже не треба. І як ви думаєте, чи оцей тренд на з війною посилиться, зміниться, чи насправді буде така далі урбанізація ще більша? Я думаю, що урбанізація буде. По-перше, це об'єктивні процеси, а по-друге, в бідних країнах завжди населення концентрується в найбільш привабливих містах. Не просто в містах, а в найбільш привабливих. Це переважною мірою це столиця. А в Україні ми виокремлюємо метрополіси. Це міста-мільйонники, але до них ми долучаємо Львів, там трохи менше за мільйон. Але може, за зараз своїм... війною і більше стане. Можливо. Тому... Але за своїм впливом на територію
він безумовно є метрополісом. І от я думаю, що продовжуватиметься концентрація в метрополісах. Я б сказала, що в нас є ще одна проблема, яка буде по війні дуже важливою. Розселення населення і розміщення бізнесу території країни загалом. Угу. Тому що будуть прикордонні з агресивним сусідом, який нікуди не дінеться. Території, будуть території Західної України, які логістично більше зв'язані з Європою, і буде Центральна Україна. Так от, з моєї точки зору, треба думати, як розвивати прикордонні і прилежні до кордонів території. Це дуже серйозне питання. Як на мене, то сенсу немає там говорити про розвиток, скажімо, ВПК. Треба говорити про інше. І взагалі треба вибудовувати модель розвитку тих територій. Це може бути вахтовий метод, це можуть бути дотації бізнесу і населенню за те, що вони там будуть жити, тому що там ризиковане проживання, ризикований бізнес. І тут вже не треба нікому про це казати, люди будуть самі прекрасно розуміти, що навіть якщо будуть казати, що там безпечно, це все може в будь-який момент зупинитися. І це вже проходило. З другого боку, зараз всі говорять про релокацію бізнесу на Захід. Знаєте, екологи Академії наук говорять про те, що там насправді, в кожній території є екологічна ємність. І вони говорять про вичерпання екологічної ємністі саме західних територій. Можливо, як вони говорять, можна робити ставку на Львівщину і Франківщину, але ніц неможливо на Буковину, на Закарпаття, на Волинь. Дуже обмежений виходить Захід, просто коли він тому вже звузився до двох областей, які досить були населені. На Львівщині там є ще територія, є куди є що будувати. Але з іншого боку, знаєте, люди туди переселилися. Якщо їм нема куди повертатися, то що вони мають робити? Там жити? То території традиційно, ще за царизму, вони були трудонадлишкові. Тобто робочих місць не вистачало. А що зараз буде? Звідки вони з'являться, якщо екологічна ємність вичерпана? І тому ми маємо просто думати, як розвивати і ці території, і куди переміщувати виробництво з східних регіонів. Мені б не хотілося їх перетворювати на пустелю, але щось з ними треба робити. Є ще питання того, як поведуть себе мешканці, скажімо, Ордло, після повернення цієї території до складу України, повноцінного повернення. Я не знаю, як вони себе поведуть. Можливо, поїдуть до Росії. Більше, ніж залишиться тут. Причому, якщо поїдуть, то навряд чи поїдуть люди старшого віку. Поїдуть, скоріше за все, молодь. Тобто це ще посилить процес старіння. І це означає навантаження на бюджет, навантаження на систему охорони здоров'я, на систему соціальної допомоги, на пенсійну систему, загалом на працююче населення. Я не про те, що з цим треба щось робити. Робити нічого не треба. Але це просто треба брати до уваги. І коли ми вибудовуємо наразі які стратегічні пріоритети, це треба брати до уваги, це треба розуміти, все. На цій ноті ми вже можемо закінчити цей випуск подкасту, але насправді дуже класно, тому що наша остання, ця маленька дискусія точно стане початком наступного фокусу, де дійсно треба говорити про такий розвиток регіонів стратегічний, що, де, як, чому так, чому не так, тому що це дуже відкриті питання, на які насправді ні в кого немає відповідей, і нам всім, таких готових
щоб легко можна було сказати. Ну, готових нема, але я ж кажу, про це просто треба думати. І аналізувати, спираючись. Не можна робити це так, начебто нічого в цьому сенсі не відбувається. Або буде якось так, як ми хочемо, тільки тому, що ми цього хочемо. На цьому ми будемо завершувати черговий випуск подкасту «Відбудова». З нами сьогодні в студії була Елла Лібанова, вона директорка Інституту демографії та соціальних досліджень імені Птухи Національної академії наук України. І цим випуском ми завершуємо серію розмов про цифровізацію як складову відбудови і повоєнного відновлення. Далі вас чекає серія випусків про судову реформу. Мене звати Юлія Мінчева, я з Воксу, і цей подкаст ми зробили за підтримки National Endowment for Democracy. Почуємось!